Другу добу травмований чоловік перебуває у реанімаційному відділенні обласної лікарні. Завідувач відділення Валентин Білий каже, у потерпілого вогнепальне поранення голови. Він знаходиться в тяжкому стані, проводиться штучна вентиляція легень, тобто він сам не дихає, і мозгова кома без свідомості. При поступленні йому проведено оперативне втручання на головному мозку, яке заключалось в обробці рани, зупинки кровотечі, ну і так далі. Травматизм був великий, і питання видалення куль з середовища головного мозку не стояло. На даний момент він перейшов із коми 3 в кому 1, це трошки легший стан. Він уже, коли я його беру за руку, до нього гукаю, розмовляю з ним, то він стискає руку, що він мене чує. Пробував щось говорити, якби, ну, так як трубки заважали, в нього не виходило, очі він ще не відкривав. Травмованого охоронця кафе звати Микола. Йому 40 років. Про це розповіла його племінниця Марина Кільчевська. Він проживає з моєю бабусею в селі Світлогірське Кобиляцького району. Він має неповнолітнього сина, 13 років. Мій дядя в Полтаві працює вахтовим методом. Десь в неділю, минулу неділю він заступив і по 10 вересня мав планувати працювати. Подія сталася 6 серпня, близько 23-ї години, ось на цьому місці. Тоді чоловік дістав із сумки пістолет і двічі вистрелив у охоронця кафе «Ботанік». Про це розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. На цьому відео ви бачите, як чоловік стріляє в охоронця, підозрюваного у замаху на вбивство. Поліція затримала 7 серпня близько 20-ї години. Це полтавець, йому 62 роки, розповів заступник начальника поліції області Олександр Білянський. Під час проведення обшуків за місцем мешкання останнього було виявлено понад 2000 набоїв під патрон флабера, знаряддя злочину, револьвер, який споряджується цими патронами, вилучили саме той револьвер, де були відсутні два набої. Нагадаємо, кримінальне провадження розпочали за статтею 115. Це замах на вбивство. Санкція останньої передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Ольга Гриненко, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».